Ну і поки країна бореться з коронавірусом, на передовій тримають оборону. Без втрат для українського війська минає доба на сході. Станом на вечір зафіксовано 8 обстрілів з боку бойовиків. Про це повідомляють у прес-центрі операції Об'єднаних сил. Напруженою зберігається ситуація біля Бахмутської траси на Луганщині. У ніч проти середи окупанти застосували міномети 82-го калібру, а напередодні гатили зі станкових протитанкових гранатометів. Чутно було потужні вибухи і під час перебування на позиціях знімальної групи 5-го. Репортаж Вікторії Ковальової. На позиціях біля Оріхового знімальну групу 5-го зустрічає Данило. Чоловік родом із Хмельниччини. На фронт пішов на початку бойових дій на Донбасі. Попри те, що вдома чекає дружина і двоє ще маленьких синів, служити планує до перемоги. К всьому привикаєш. К цим обстрілам, к пулям, снарядам, гранатам, ну, ко всьому привикаєш. Якщо проявити трусость, слабость, значить, не на своєму місці. Так зване перемир'я біля Оріхового звучить свистом ворожих куль та розривами мін та снарядів. Жодна доба не минає без обстрілів. Один із них застав Данила на посту. Перший вихід був не попали, був перельот. Поки місця не суетилися, це все видно. Видно від виходу пиль, дим. Дали доповідь, вийшла наша БМП, отработала. Они, конечно же, спрятались, наверное, поменяли позицию, однозначно поменяли, потому что два следующих уже прихода были с других позиций. Поки ворожа зброя мовчить, армійці спостерігають і аналізують кожен рух супротивника. Раптом помічають, до позиції окупантів під'їхала автівка. Легковая, белая. Белая та же легковая, да? Да. Вояки кажуть, зазвичай у таких автомобілях на передову приїжджають ворожі коригувальники. А згодом з того боку стає чутно гуркіт техніки. Звісно, ворог на той стороні один ворог, більше нікого там немає. Що сьогодні робити не І це зараз вони заводять, фактично, що це може бути? Да, може бути БМП їхнє, може мотолига їхня заводиться. Ну, спостерігаю в них там постійно движення різні, машини заїжджають, виїжджають, там вони щось... Напевно, до чого готуються щось. Військові помічають, окупанти націлюють зброю у бік іншого опорного пункту. Що це, Саш? Це виход. Міномет. Потужні вибухи змусили нас пригнути голову, ось просісти. В цьому укритті ворог відкрив вогонь, щоправда, по сусідніх позиціях. Вояки кажуть, окупанти на цій ділянці фронту діють спонтанно і дуже агресивно. Проте цим українське військо не налякати. Звісно, не треба лізти. Це просто для них плачевно закінчиться, якщо вони полізуть на наші позиції. Чекаємо, готові зустрічати. Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Луганська область, 5-й канал.